1 березня 2020-го російська ракета влучає в будівлю обладміністрації, що в центрі Харкова. Потужний удар підняв хвилю, що зносила все довкола. В один момент автівки, які проїжджали повз, перетворилися на брухт. Я стояв десь тут, так стояв, поруч зі мною ще один хлопець, коли стався вибух, мене просто кинуло на підлогу. Усі потікали до того виходу з метро, ми також туди забігли. Згодом прилітає друга ракета, яка ще більше трощить будівлю. На цих кадрах ви бачите наслідки прильоту першої ракети в будівлю обласної державної адміністрації. А за моєю спиною місце, куди, власне, влучила друга ракета, пробивши всі поверхи згори донизу. У будинку чутно крики, всередині гинуть люди. Я увидела вспышку, я звука как такового уже не слышала. Інтуїтивно закрилась, руки... голову руками и уже очнулась на спине, зажатая вот так вот и с руками. Я кричала, меня услышали первый раз, и они как бы начали ко мне добираться. И случился второй удар в крышу, и получается все, ну как вот, еще сильнее меня зажало. Русские, что, блядь, вы делаете? Центр города, площадь, блядь. Вы гуляли здесь праздник? Посмотрите, что у нас происходит. Погибших сколько? Слава Украине! Героям слава! Украина! Понад усе! З першого дня війни Аюна Морозова разом із чоловіком вирішили допомагати, чим можуть. Відправили сина за кордон і пішли до тероборони. Але туди їх не взяли через відсутність бойового досвіду. Тож пара займалась волонтерством. Так жінка й потрапила до будівлі обладміністрації. У момент обстрілу перебувала на першому поверсі, працювала на кухні. Не видно, темно, ну, кажется, что дым, гарь какая-то, мокро, холодно, это отвратительный запах, бетон в перемешку с крекером, я его навсегда запомню. Ну, естественно, паника, мне казалось, что заканчивается воздух, ну, все, весь аспект, от слез до истерики, до крика. У цей час на роботу збирався волонтер Борис Редін. Він же ініціатор створення намету «Все для перемоги», що навпроти будівлі обладміністрації. Нещовний вибух він побачив у прямому ефірі. І тут страшенний вибух. А в мене камери спостереження, ну, екран і все таке інше. Я бачу, що робиться на наметі. Отут була людина, яку могла б вбити просто цими дверями. Нічого не сталося, не пошкоджена, він тільки втратив свідомість на кілька секунд. У момент вибуху біля намету та всередині знаходилися волонтери. Вони займалися гуманітарною допомогою, і жоден із них серйозно не постраждав, каже Редін. За намет через стенд, де пролетіли, отам дещо пролетіло, а на намет нічого великого не впало. Пошкоджені машини, були поранені та вбиті, а люди, слава Богу, в нас всі цілі. Неушкоджені, ну це просто диво якесь. У цей час Аюна все ще лежала під завалами. Загалом вона там провела 3 години. Каже, найбільше боялася, що її не дістануть вчасно. На той момент до розтрощеної обладміністрації вже під'їхав її чоловік. Прийшов муж, він дуже, звісно, дуже емоційно відреагував, навіть, мабуть, розплакався, мені казалось. І говорить, що ну, треба подождати, щоб підняти це все, треба більше людей. Ну, Андрій сказав, що ні, я своє відкопаю. І він, ну, мабуть, на адреналіні він здвинув цю плиту, і я встала, ну, як, наскільки мені дали руку, я пішла. Аюна – майстер спорту з водного поло. До війни жінка керувала школою Олімпійського резерву з плавання. Жінка родом з Бурятії та після 24 лютого перестала спілкуватися з родичами. Аюна вірить, що обов'язково повернеться до свого ремесла. Але згодом, бо після того, як вона вижила під завалами обласної військової адміністрації, жінку взяли до лав тероборони. Тепер вона у батальйоні «Хартія», відповідає за гуманітарний напрямок. Я очень четко вслух кричала, что я не хочу умирать. Когда ты в мирной жизни, ну, это где-то там, где-то далеко. А когда ты лежишь и думаешь, ну, вот оно, вот,
Я чётко очень, я не хочу умирать. Я очень много чего не сделала. Я не стала министром спорта. Мне всё очень всё нужно. Я готова всё переосмыслить. З моменту обстрілу минуло 100 днів. Тоді, за даними голови ХОВА Олега Синігубова, російськими ракетами вбили 29 осіб. В район пам'ятки архітектури прилетіло 7 ракет. Що буде з будівлею обладміністрації – питання відкрите. За попередніми висновками, відновленню вона не підлягає. Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа «Об'єктив».